Стосовно того, чому я прийшла на цю посаду, тому що, очевидно, як кожній людині хотілося багато чого поміняти. Перш за все, те, що, власне, зазначено в прес-релізі, програма розвитку культури на 2013-2016 рік була затверджена аж у березні 2014 року. Тобто впродовж цілого року культура працювала практично в прострації. Я не хочу сказати, що чогось у нас не відбувалося. Так, певні речі відбувалися, певні речі фінансувалися, але за звітом аудиторської групи, яка працювала майже 3 місяці, з'ясовано, я скажу вам тільки таку цифру показову, що культурний процес області фінансувався приблизно на 8-10%. Можете уявити, як він був підкріплений матеріально. Хочу зауважити також такі власні асоціації з приводу того, як розвивалася наша культура. Практично за 20 років Чернівці відстали від сусідів практично на 20 років, це за найменшою мірою. Тому що, якщо подивитися, наскільки концептуально розвивалися у цьому плані сусідні Коломия, Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів, то там влада працювала разом з бізнесом. Вони вкладали гроші, вони відповідним чином ділили бюджет, тобто культура не була обділеною. У нас дуже складна ситуація із кадровою політикою у районах області, серед тих, хто очолює місцеві будинки культури, народні доми, як їх поперейменовували. Найбільше вакансій з цього приводу чомусь існує у Хотинському районі. Мало би, звичайно, бути навпаки, але десь напроти 5-6 позицій стоїть прочерк або вакансія, або оренда. Ось. А це той район, який наближений і до Чернівців, і до Кам'янця-Подільського. Як правило, туристи із Кам'янця-Подільського повертають на цю територію, а щось цікаве запропонувати неможливо. Ви знаєте, я очам своїм не повірила, коли промоніторила ось таку ось довідку для себе, прийшовши сюди на роботу, і з'ясувала, що майже 70% людей, які керують закладами культури в населених пунктах, не мають вищої освіти. Це перше. Ну це ще не біда. Якщо не повна вища освіта гуманітарна, то з цим ще можна змиритися. Але дуже велике число людей, які керують закладами культури на селі, закінчили сільськогосподарські технікуми, медичні училища, професійно-технічні училища. Є кілька випадків, де люди мають неповну середню освіту. І, як на мене, це катастрофа. Тому, очевидно, новій владі доведеться дуже ретельно працювати в цьому плані, тому що село на Буковині практично випадає із культурного простору. Треба кардинально міняти кадрову політику. Оскільки, якщо людина має кельменецьке професійно-технічне училище за плечима, це трактористи або бухгалтери, або поварі, у кращому випадку, для культури, тому такі речі неприйнятні.